Вітаю, тож, ми з вами зустрічаємося в рамках досить цікавого проєкту, який стосується саме використання штучного інтелекту для створення медіа контенту, конкретно ми з вами будемо розмовляти про те, що стосується генеративних штучних нейронних мереж, і в мене є таке запитання. Одразу підкажіть, будь ласка, взагалі, те, що стосується штучного інтелекту, машинного навчання та штучних нейронних мереж, чи знаєте ви про це, чи розповідали вам, чи були якісь у вас, можливо, додаткові заняття на цю тему? Були є про цьому зі штучного інтелекту? О, дуже добре. Тож, мені полегшили роботу. Тим не менш, ми сьогодні будемо з вами розмовляти про генеративні нейронні мережі і питання штучного інтелекту та машинного навчання, так чи інакше буде поставати, і ми будемо повертатися, і деякі речі будемо з вами також додатково ще проговорювати. Дивіться, наш, наші зустрічі будуть побудовані таким чином, що в нас буде і те, що стосується лекційної частини, так? тобто виключно те, що стосується певного матеріалу, який я буду надавати, і те, що буде стосуватися. Певного, скажімо так, інтерактивного формату. Тобто, ми спробуємо вже щось використати. І більш того, ми спробуємо щось самостійно зробити таке, щоб надалі в нас була можливість це навіть якось використовувати в якихось своїх персональних цілях. Тож, власне, я гадаю, що ми можемо починати, мені необхідна буде демонстрація мого екрану. Так. І, власне, починаємо. Тож, ми з вами говоримо про генеративні нейронні мережі. Так, питання є. Чи що? Там рука піднята, пані Марії. Будемо вважати технічним той. Тож, вступ до, генер... до генеративних нейронних мереж. Починаємо. Мене звуть Ловченко Сергій Дмитрович, я доцент кафедри програмних засобів Національного університету Запорізька політехніка. Починаємо. Загалом, штучні нейронні генеративні мережі це потужні моделі машинного навчання, які здатні створювати нові. Реалістичні дані. Наприклад, це можуть бути зображення, музика, текст, відео, анімація. Вони можуть бути використані для багатьох творчих та практичних завдань, від генерації зображень до створення реалістичних діалогів. Загалом же, скажімо так, ідея досить не нова. І все зводиться до того, що нам з вами буває досить. Ну, скажімо так, важкувато себе змусити робити якісь не дуже цікаві завдання. Нам хочеться це якось автоматизувати і скинути цю роботу на когось іншого. Відповідно, моделі на базі взагалі штучного інтелекту в цьому разі нам можуть досить сильно допомогти. Штучний інтелект ми використовуємо, починаючи від аналізу даних і закінчуючи, наприклад, їхньою генерацією. Є певні основні концепції та принципи, на яких побудовані на яких побудована ідея загалом генеративних нейронних мереж: це моделювання ймовірностей, навчання без вчителя, зменшення розмірності та генерація нових зразків. Якщо говорити про моделювання ймовірності, то генеративні мережі засновані на статистичному моделюванні ймовірностних розподілів даних, що дозволяє генерувати реалістичні зразки. Якщо пояснювати це більш простим, більш простою мовою, то все зводиться до того, що а, зазвичай а, ми говоримо про те, що будь-які моделі, які побудовані на базі штучного інтелекту і використовують засади машинного навчання. Навчаються на якихось вже існуючих даних. Проте в нас завжди є проблема з цими даними. Вони можуть бути або, наприклад, недоступними. і... Засекреченими, вони можуть містити якусь конфіденційну інформацію. Тобто, можливо, не усі дані будуть недоступні, але якась частина буде недоступна. Так, наприклад, більшість з вас так чи інакше є покупцями інтернет-магазинів, вважаю. І скоріше за все, що коли ви реєструєтеся, ви вводите свої персональні дані, такі як ім'я, прізвище, номер телефону. Так, от насправді. Частина цих даних може бути відкрита і до неї можуть мати доступ працівники, наприклад, того самого інтернет-магазину. Проте частина даних все ж таки буде закрита від більшості працівників. Але, тим не менше, якась частина все ж таки буде мати до них доступ. Тому, в принципі, проблема даних в машинному навчанні вона досить велика. І насправді має два боки. По-перше, це дійсно або недоступність, або недостача даних, а з іншого боку, це навпаки занадто великі об'єми даних. Це те, що називається бікдата, і, скоріше за все, що десь колись про це читали, чули, і приблизно розуміли. Тобто, це дуже великі, надмірні масиви даних, їх опрацьовувати насправді також досить важко. Генеративні нейронні мережі використовують принцип того, що певні дані вони генерують самостійно. Тобто, насправді, чим ця ідея цікава, тим, що в нас вперше зустрічаються такі моделі на основі штучного інтелекту, які самостійно генерують самі для себе дані, які пізніше будуть використовувати. Навчання без вчителя. Генеративні моделі не потребують наперед відміченого маркування даних, що дозволяє їм навчатися безпосередньо із серих даних. Знову ж таки, до питання про дані. Загалом в машинному навчанні вам, скоріше за все, розповідали про два головних підходи: це навчання із вчителем і навчання без вчителя. А в принципі, з назви все стає більш-менш зрозуміло. У вас є попередньо розмарковані дані і нерозмарковані дані. В залежності від того, які дані ви використовуєте, скоріше за все, ви намагаєтеся домогтися цієї чи іншої мети. Якщо це марковані дані і це навчання із вчителем, то, скоріше за все, ви хочете навчити вашу модельку штучного інтелекту, чи то класифікувати, чи то надавати якийсь прогноз, умовно навчити модель визначати за снімками рентгену, чи здорова людина, чи ні, чи є перелом кісток, чи немає. Ну, або ж там це може бути рентген не тільки кисток, а якогось іншого, якоїсь іншої частини людського тіла. Або ж, навпаки, ви можете згодувати вашій модельці на навчанні якісь дані, які містять, наприклад, зображення якихось деталей, або якісь, якісь характеристики їхні, їхньої роботи. Так, тобто, у вас був певний експлуатаційний процес. Якийсь механізм працював, і ви заміряли якісь його характеристики: температуру, шум від роботи, наприклад, вібрацію чи ще щось. Накопичили ці дані, згодували їх в моделі, але зазначили, що ось тут все нормально, і механізм працює так, як треба, а ось тут, скоріше за все, що він вже зносився йому необхідний ремонт. Надалі ваша модель зможе автоматично. Вам говорити на нових даних, чи все нормально, чи ні, чи дефектна деталь, чи ні, чи здорова людина чи ні, чи є перелом, чи немає. Це навчання з вчителем. Навчання без вчителя все ж таки це про трішечки інше завдання. Наприклад, у вас є якісь економічні дані. Повертаючись до вашого ж прикладу, з того, що ви, наприклад, є покупцями інтернет-магазину, є якась надмірна велика вибірка, де є усі дані про наших користувачів інтернет-магазину. І ми хочемо визначити все ж таки серед них тих, ну, які для нас є більш перспективними, цікавими, а ми є власниками цього інтернет-магазину, ну, такі казкові умови. Відповідно, ми згодовуємо цю вибірку і. Машина має сама виділити ті ознаки, за якими вона розгрупує усіх цих покупців. І, відповідно, скоріше за все, вже по якихось характеристиках, ми для себе особисто виберемо той кластер покупців, які є для нас найцікавішими. Так от генеративні нейронні мережі зазвичай переслідують і використовують саме підхід з навчанням без вчителя. Тобто. Або ж ті дані, які на початку були, або ж ті дані, які вони генерують самостійно, не марковані. Е, насправді тут є певні нюанси, про які треба проговорити, тому що те, що стосується генеративних нейронних мереж, вони також використовують засади та принципи самонавчання або навчання з підкріпленням. Це досить не новий, але, скажімо так, модерновий. Підхід у машинному навчанні, який почав масово використовуватися ще не так давно, в порівнянні саме з класичними підходами. Загалом, не так уже це було і е, недавненько. Е, полягає він в тому, що система навчається на основі певних штрафів та винагород. Тобто, якщо система поводиться правильно і приймає правильні рішення, вона отримує винагороду. Єдине, що, скоріше за все, це не така винагорода, як у вас. Наприклад, у вигляді якогось чи то матеріального заохочення, чи чого ще. А це суто математична винагорода. Просто функція стає, наприклад, на одиничку більшою. Для машини це важливо. А, секунду. Хтось розмовляє я. Зам'ючу на, вся, на всяк випадок. Так от. Вона отримує винагороду за те, що поводиться правильно, і відповідно, якщо вона поводиться неправильно, вона отримує певний страв. Методи навчання з підкріпленням зазвичай виносяться в окрему категорію. Чи є вона певним логічним продовженням навчання без вчителя, чи є вона окремим підходом? Поки що, це досить таке умовне розподілення, але все ж таки, те, що це інші підходи. Це факт. Генеративні нейронні мережі ми зазвичай відносимо саме до навчання без вчителя, і все ж таки десь там собі в дошках зазначаємо ще й навчання з підкріпленням. Зменшення розмірності. Ці моделі здатні ефективно представляти складні дані у вигляді компактних прихованих репрезентацій, що полегшує їхню обробку. Повертаємося знову ж таки до даних. І в принципі, як ви здогадуєтеся, все, що стосується машинного навчання та штучного інтелекту, обертається навколо даних, без, без них ми тут нікуди. Так от загалом моделі штучного інтелекту, і, зокрема, такі, як штучні нейронні мережі, можуть об'єднувати складні дані і в складних даних знаходити певні послідовності, взаємозв'язки, які, наприклад, нам людським оком. Віднайти або складно, або не хочеться, або взагалі неможливо, тому що ми просто фізично не в змозі опрацювати усю цю величезну кількість інформації. Те, що стосується генеративних нейронних мереж, в них є ще один певний додатковий бонус: вони можуть ці послідовності, ці взаємозв'язки спростити і навести у більш простій формі. Для того, щоб надалі можна було з ними працювати. А вже коли в нас є взаємозв'язки всередині даних, в нас є модель цих даних, тобто ми можемо безпосередньо моделювати якісь процеси і аналітично їх вивчати. Врешті-решт, умовно, запустити атомний реактор досить небезпечно, але змоделювати його запуск досить безпечно, тому що це імітація. Нічого страшного, скоріше за все. В... Математичному просторі не відбудеться. Генерація нових зразків після навчання генеративні мережі можуть створювати нові реалістичні зразки, які відповідають статистичному розподілу початкових даних. І це важливо. Ось тут ми якраз приходимо до того, що оскільки в нас є генерація нових вхідних даних, скоріше за все, що у нас буде генерація і нових вихідних даних. А от вихідними даними вже може бути те, що стосується зображень, текстів, музики, анімації, відео і всього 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 Це мультимедійні дані, які, скоріше за все, більш наочні, більш зрозумілі і тому викликають більш яскраві емоції. Проте для серйозних, таких, знаєте, досвідчених науковців більш важливо, що вони ще й можуть якісь цифри для нас генерувати. Це також досить важливо, проте не завжди. Викликає такі яскраві емоції. Просто тому що це не завжди можна умовно доторкнутися, пощупати, подивитися. Архітектура генеративних нейронних мереж. Усі нейронні мережі будуються на якійсь архітектурі. Тобто вони мають досить чітку структуру. Цю структуру не завжди можна. Скажімо так, прямо відмалювати, і скоріше за все, що вона не буде відмальована, але уявляти собі її ми приблизно можемо. То, скоріше за все, ситуація схожа на приблизно те, коли ви в рамках інформатики говорили про якісь масиви даних. Уявляємо ми собі масив саме у вигляді, ну, скоріше за все, або одномірної, або двомірної таблички, але це ж не факт, що він саме так представляється у пам'яті комп'ютера. Повірте, там немає жодних табличок. Так от, те, що стосується архітектур нейронних мереж, вони також є досить сталими і ми можемо їх собі уявити. Так от, генеративні нейронні мережі також мають досить зрозумілі. Структури і топології, відповідно, їх ми беремо у якості архітектури цієї моделі і можемо надалі аналізувати. По-перше, це те, що стосується генеративних, генеративних адверс, адверсарних переж. Побачаюсь те, що ми називаємо «гани». Ган складається з двох нейронних мереж: генератора, який створює синтетичні дані, та дискримінатора, який оцінює їхню реалістичність. Ці мережі навчаються в суперництві, покращуючи одна одну. Відповідно, тут ситуація якраз більше схильна до ось того навчання з підкріпленням, коли в нас є оціна, оцінка якогось результату. Тобто, одна модель про, продукує якісь дані. Наприклад, ті ж самі зображення, а інша модель їх оцінює. Відповідно, тут є ось ця система з певним штрафом і винагородою. Десь ми можемо сказати, що це було добре, і відповідно, модель розуміє, що це зображення було непогано. Розумію, які саме ключові риси цього зображення були непогані, подальше зображення починає продукувати саме на основі цих ключових якихось факторів. А десь система розуміє, що зображення, наприклад, не дуже добре, оцінює його гірше. Відповідно, це може бути у якості штрафа, і моделі розуміють, що треба щось покращувати. Зазвичай ми говоримо саме про пару таких двох пириж, які просто між собою взаємодіють. Варіаційні автоінкодери варіаційні автоенкодери використовують ймовірностне кодування для представлення даних у вигляді розподілів, дозволяючи генерувати нові схожі на вхідні дані. Тут уже немає чіткої пари мереж, які використовуються для генерації. Тут скоріше просто про те, що у нас дійсно є певне ймовірностне кодування даних, і відповідно подальша генерація нових даних на основі цього кодування. Коли в нас є великий об'єм даних, ми його закодували. В закодованому вигляді ми можемо відслідкувати відслідкувати ті самі послідовності якісь е, зв'язки всередині, і відповідно на їх основі генерувати нові дані. Потокові моделі це моделі, наприклад, Real НВП Glow, які перетворюють вхідні дані в латентне представлення, яке потім використовується для генерації нових даних, і знову в нас. Початкові дані мають пройти якусь обробку попередню, з ними має відбутися якась конкретна дія для того, щоб в подальшому ми могли отримати нові дані. І те, що стосується автокодувальників, автокодувальники складаються з кодувальника, який стискає дані, дані в компактне представлення, та декодувальника, який реконструює фідні дані з цього представлення. Знову ж таки, під час кодування і декодування якихось вхідних даних можуть відслідковуватися якісь додаткові зв'язки, можуть впливати якісь додаткові нові особливості, і іноді це дозволяє навіть відшліфувати, скажімо так, дані, тобто знайти в них якісь дані, які є не зовсім характерними. Наприклад, це могли статися якісь помилки під час отримання даних. Просто помилкова ситуація. Умовно, ви поклали термометр, який міряв навколишню температуру на сонце, і він додатково нагрівся від сонця. Так, ось весь час, поки він був на сонце, це було некоректно. Відповідно, в подальшому, наприклад, якщо б це були якісь експериментальні реальні дані. Саме такі мережі змогли б просто ці шматки даних викинути, і відповідно ми б отримали більш чисті дані. Загалом, для чого необхідно про це про все поговорити? Для того, щоб ви зрозуміли, що, по-перше, генеративні нейронні мережі це не якийсь окремий клас суто. Конкретної топології, яка більше ні, ніде не зустрічається, це також скоріше об'єднання багатьох-багатьох видів нейронних мереж, які так чи інакше спрямовані на те, що вони можуть продукувати якісь нові дані. А по-друге, скоріше за все, що коли ви в подальшому будете знайомитися з якимись новинами і просто побачите знакому абревіатуру, ви будете розуміти, а що ж саме змогло зробити цю новину, умовно. Не просто апелювати до якихось умовних чат-GPT і чогось на кшталт цього, а розуміти, що саме було всередині цієї технології. Те, що стосується навчання генеративних нейронних мереж, загалом, коли ми говоримо про штучний інтелект і машини навчання, і саме якісь моделі, які ми використовуємо в машинному навчанні, ми говоримо про те, що найважливіше це етап навчання, тобто усі ці моделі мають пройти певний етап навчання. Він може бути з вчителем, як ми вже проговорили без вчителя, він може бути сам в форматі саме навчання, наприклад, з навчанням, з підкріпленням і так далі. Коли ми з вами говорили про певні ключові риси генеративних нейронних мереж, ми говорили про те, що зазвичай ми говоримо саме про навчання без вчителя. І дійсно, генеративні нейронні мережі можуть навчатися без використання розмічених даних, так, тобто немаркованих. Вони здатні самостійно виявляти приховані взаємозв'язки та структури в даних для створення реалістичних та інноваційних вихідних даних. Проте це навчання із це навчання без вчителя, воно може дещо модифікуватися. І, наприклад, як ми вже говорили в одному з випадків особливих топологій цих нейронних мереж, є в нас змагальне навчання. Тобто, коли в нас є, наприклад, дві моделі, які одна поступово генерує дані, а інша їх просто оцінює. На основі цього ми можемо отримати найкращий результат. А також те, що ми вже говорили, це про певне навчання з підкріпленням. Коли в нас є певний Певна моделька, яка, по суті, є агентом в якомусь навколишньому середовищі. І, от, повертаючись до питання навчання з підкріпленням, варто згадати якісь досить прості побутові приклади, наприклад, робота пилососа Робот-плесос насправді на сьогоднішній день ну, не коштує усі гроші світу. Але ця іграшка досить недешева, і було б не дуже прикольно, якби ваш робот-плесос попрацював у вас в квартирі, а потім виїхав у під'їзд і взагалі поїхав з вашого будинку. Також було б не дуже приємно, якби він просто почав битися об стіни. Так от, робота плесоса, всередині є моделька, яка просто накопичує систему штрафів та винагород. Відповідно, якщо він один раз вдарився об стіну, він зрозумів, що так краще не робити, отримав за це штраф, але в подальшому битися об стіну він перестав. Так само є те, що стосується певної мапи прибирання, тобто він розуміє приміщення, в якому він знаходить, ну, розуміє, звісно, що в лапках приміщення, в якому він знаходиться і прибирає, і розуміє, що якщо він починає. Від'їжджати занадто далеко, скоріше за все, це неправильно отримує штраф і більше ніколи не від'їжджає за межі. Звісно, що іноді можуть траплятися певні цікаві кейси, але, тим не менш, в загальному випадку саме так і відбувається. Саме тому навчання з підкріпленням. Тут використовується нікуди, ми без нього не подінемося. Але тим не менш, дійсно, ми говоримо про те, що це все починається саме з концепції навчання без вчителя а вже далі просто нашаровуються якісь додаткові особливості. Те, що стосується застосування наших генеративних нейронних мереж, генеративні нейронні мережі знайшли широке застосування в таких сферах, як комп'ютерний зір, як генерація медіаконтенту та автоматизація певних творчих процесів, вони використовуються для створення реалістичних зображень, музики, відео, тексту. За допомогою власне технології машинного навчання, ці моделі демонструють надзвичайні можливості в генерації персоналізованого контенту, дизайну та моделюванні, відкриваючи нові можливості для медіаіндустрії, мистецтва і розваг. І ось тут ми повертаємося до того, що Певні процеси, нам завжди хочеться певним чином автоматизувати. Нам не дуже хочеться відмальовувати 10 логотипів. Якщо ми розуміємо, що скоріше за все, в нас є один шаблон, а далі в нас просто щось змінюється, ну, скажімо так, ці зміни досить номінальні. Так само, скоріше за все, що далеко не усі, хто тут зараз присутній, взагалі колись. Будуть займатися тим, що будуть щось відмальовувати в форматі комп'ютерної графіки. Проте певні зразки таких зображень нам необхідні, якщо ми в подальшому стаємо розробниками, скоріше за все, що нам треба буде якось розробляти якісь програмні застосунки і використовувати якусь графіку. Якщо ми будемо розробниками ігор, то скоріше за все, що нам знадобляться якісь спрайти, як рухається наш герой. Так, як саме в Маріо рухаються ручки, ніжки і так далі. Так само нам знадобляться, скоріше за все, якісь фони. Те ж саме стосується, наприклад, звуків. Скоріше за все, що вони також нам так чи інакше знадобляться. А далеко не усі ми з вами є прекрасними композиторами. Те, що стосується відео, в принципі, все так само, але про відео ще є певний нюанс, який пов'язаний з тим, що іноді. Монтаж відео є досить складним, і, взагалі, це окремо професія, якою займаються і на яку навчаються. А далеко не у всіх є час і ресурси для монтажу відео, тим паче, що ці технології потребують досить великих обчислюваних ресурсів. Відповідно тут постають саме ті технології, які можуть допомогти це зробити: наприклад, автоматизувати генерацію десяти майже. Однакових зображень, але ручка нашого Маріо починає просто рухатися і змінювати положення відповідно по координатній сітці на декілька ігріків вниз. Так само, те, що стосується звуків, якщо нам необхідний просто якийсь попереджувальний звук, наштал, не натискай на цю кнопку, поки не подумаєш, ну можна його просто згенерувати. Якась схожа ситуація, до речі, із відео. Просто коли в нас немає можливості на своєму обладнанні. Займатися монтажем відео по секундно, а це необхідно, і просто треба якось щось зробити і умовно склеїти для два відеоролики. Ми можемо просто це, це завдання перенести на ту саму генеративну мережу. Це буде генерація нових даних на основі існуючих, або з існуючих, або взагалі з нуля. Відповідно. Наприклад, я не хочу, щоб мій Маріо носив красного кашкета, нехай носить щось інше. Я просто про це вкажу на іронній мережі, а вона мені згенерує 10 Маріо, які будуть просто відрізнятися положенням ручок, але будуть носити, не знаю, синій кашкет. Те, що стосується генерації зображень. Генеративні нейронні мережі є потужним інструментом для створення реалістичних, деталізованих та різноманітних зображень. Ці моделі навчаються створювати нові дані, які є подібними до тих, що вони бачили у своєму наборі даних для навчання. Застосування генеративних мереж для генерації зображень відкриває широкі можливості у галузях дизайну, креативності та досліджень, дозволяючи створювати і візуалізувати контентне замовлення. І ось тут є важливий момент. На замовлення, ну або ж те, що стосується набору даних для навчання. Навіть якщо ми говоримо про навчання без вчителя або самонавчання, певний набір вхідних даних в нас все ж таки є, інакше наша нейронна мережа згенерує нам якусь абстракцію, м'яко кажучи. Е, супрематизм, hello, це ось туди. Тож певний запит на генерацію ми все ж таки маємо сформувати до того ж, насправді, на сьогоднішній день досить багато з'явилося майстер-класів, які вчать не просто користуватися генеративними нейронними мережами для того, щоб згенерувати собі набір зображень, а які вчать правильно формулювати цей запит. І це достатньо цікаво. Так от. Певний запит все ж таки від нас поступає, і відповідно, ми маємо досить чітко вказати, які саме зображення нам необхідні, що на них має бути, якою кольорової гами, наприклад, вони мають бути, або що саме, як в нас має пропрацьовуватися. Відповідно, скоріше за все, генеративна нейронна мережа зможе нам відмалювати напівкотика, напіврусалку. Але, тим не менш, ми маємо йому про це досить чітко вказати. І, відповідно, надалі утримуємо цей набір даних. В подальшому, коли ми з вами будемо говорити про те, які саме в нас є конкретні механізми і застосунки для того, щоб генерувати, наприклад, зображення, ми будемо вишільняти і говорити про те, як саме ось цей запит, тобто промпт, впливає на те, що ми отримуємо в результаті. І повернемося до того, чого іноді вибірки цих відмальованих зображень такі схожі між собою, і як саме ми, як більш Розумні істоти розуміємо, що це було створено штучно. Генерація тексту. Генеративні нейронні мережі здатні створювати реалістичний текстовий контент, наслідуючи стиль, структуру та зміст існуючих даних. Ці моделі можуть генерувати оригінальні статті, есе, вірші та діалоги, застосовуючи глибоке розуміння мови і природнього письма. Завдяки своїй гнучкості та творчому потенціалу такі моделі відкривають широкі можливості для автоматизованого створення контенту в різних галузях від журналістики до художньої літератури. І тут скоріше ви маєте проводити майстер-класи про те, як ви можете використовувати ті чи інші технології генеративних нейронних мереж для того, щоб полегшити собі завдання з не знаю, наприклад, твором, роздумом на тему. Відповідно, дійсно, ми можемо в цьому випадку скористатися допомогою генеративних нейронних мереж. Але я на цьому слайді хочу підкр... підкреслити один момент, наслідуючи стиль, структуру та зміст існуючих даних. І ось тут ми знову повертаємося до того, що абсолютно нове ці нейронні мережі створити не можуть. Вони будуть все одно певним чином наслідувати когось або щось. Ми згодуємо їм на вхід дуже багато літератури художньої, яка була написана, ну, не знаю, нехай Карпенком Карем, і тільки. Пізніше генеративна нейронна мережа зможе сформувати новий текст, який дійсно буде використовувати стилістику і, можливо, навіть лексикон, який саме для Карпенко Карого був характерний, але напише цей твір тільки після того, як отримає щось на вхід. І знову ж таки, тільки у стилістиці. Так, нові персонажі, нові не знаю, сюжети, але тим не менш, вона щось отримала на вхід. Генерація музики та аудіо. Генеративні мережі відкривають нові горизонти у створенні оригінальної музики та аудіо. Ці алгоритми можуть генерувати неймовірно реалістичні мелодії, гармонії та звукові ефекти, які складно відрізнити від людського виконання. Використовуючи технології машинного навчання, генеративні моделі здатні аналізувати та наслідувати стилі та жанри музики, створювати унікальні композиції. Такий підхід дозволяє митцям та продюсерам значно розширити свій творчий потенціал. І знову ж таки, на цьому слайді ви бачите слово про наслідування. Тобто, знову ж таки, ця модель на чомусь вчиться. Вона все одно використовує якісь стилістики. А щодо музики, тут насправді, з одного боку, здавалося б, так, генерація музики. Ну, це має бути завжди щось унікальне, але навіть музиканти обмежені, на жаль, тільки сьомома нотами. Ці ноти можуть бути в різних октавах, вони можуть по-різному комбінуватися. Акорди можуть бути різними, різні є підходи до того, як це все між собою комбінувати і змішувати, і нібито від перестановки семи нот може дуже багато варіацій піти, але тим не менш, їх тільки сім. Просто змінюється там не знаю, тональність, октава і так далі, ритмика. Але тим не менш. Тому те, що стосується генерації музики та аудіо, тут насправді є питанько, наскільки ми з вами оригінальні в цьому, якщо ми говоримо про оригінальність вже моделей. Проте, коли ми говоримо в принципі про використання того, що стосується генеративних нейронних мереж і машинного навчання, загалом у нас завжди є питання певних переваг та обмежень щодо цих генеративних мереж, до переваг можна віднести те, що стосується можливості генерувати унікальний контент, такий як зображення, текст, музика, тобто полегшити собі життя. Генеративні мережі дозволяють створювати складні та творчі об'єкти, що значно розширює межі творчості і просто полегшують цю, цю творчість. Також також те, що стосується гнучкості, можливості адаптувати генеративні моделі під конкретні потреби та завдання, налаштовуючи параметри моделі та навчаючи її на відповідних даних. Проте є певні обмеження щодо цього всього, наприклад, це те, що стосується складності навчання та оптимізації цих моделей, також потреби у зазвичай досить великих вхідних даних. Також існують побоїння щодо етичного використання таких технологій, наприклад, це створення підробленого контенту. А, так, насправді, технологія на кшталт діпфейку або створення якоїсь комерціалізованої реклами з використанням одних акторів, а накладанням на них облич інших, більш відомих акторів, завжди порушує питання етичності. Але. Це скоріше те, що стосується використання, чогось стороннього, і так далі. Питання етичності починається взагалі з того, що а кому саме цей створений контент належить. Тому що нібито є розробник, який створив генеративну нейронну мережу, запрограмував її, вона в нього працює, і автором контенту є мережа, чи цей розробник адже. Нібито він її породив. Якщо все ж таки автором контенту є розробник, чи маємо ми платити йому за те, що ми використовуємо його контент? А якщо автором є мережа, то взагалі постає велике питання, як саме її в цьому юридичному полі представляти? Так, це нібито складні питання, і насправді, коли ми говоримо про не знаю, Генерацію чергового твору на тему і з конкретної кількості слів для того, щоб просто закрити домашнє завдання, ми про це не будемо перейматися. Але якщо ми говоримо про якесь комерційне використання таких технологій, це питання досить важливо, адже порушує дуже багато певних проблем та полів, скажімо так, в юридичному просторі. Те, що стосується певних майбутніх тенденцій та перспектив використання генеративного генеративних мереж і, взагалі. Машинного навчання в розрізі генерації нового контенту ну, по перше, це поглиблення інтеграції. Тобто, ми все ж таки очікуємо, що поступово генеративні нейронні мережі будуть все більше і більше використовуватися. Вони дійсно зможуть ще більш тісно інтегруватися в те, що стосується комп'ютерного зору, обробку природної мови, аналітику, даних і так далі. Власне. Їх використання, їх впровадження дозволить отримати нові, більш універсальні системи, тобто ті, які зможуть покрити ще більше галузи людського життя, буття. По-друге, це підвищення реалістичності. Все ж таки такі топології, як ГАН, дозволяють кожного разу все більше і більше підвищувати реалістичність того контенту, який створюється, зокрема і зображені, тексту і музики. Так, ми все ж таки говоримо про те, що поки що ми не можемо обійти ось цю перепону з стилістикою, з наслідуванням і так далі. Проте, тим не менш, наблизитися все ж таки ми можемо. По-третє, це власне поширення на нові галузі, те, що в нас випливає з першого і з другого пункту, тобто отримання більш універсальних систем, покриття більшої кількості людського. Людської діяльності, наприклад, там генерації якихось 3D-моделей, які в подальшому зможуть бути використані як в промисловості, так і не знаю, в дизайні, так і в геймінгу, так і, наприклад, в тому, що стосується певних медичних завдань, так, тобто, коли є певні нюанси, які стосуються там не знаю, проєктування якихось протезів чи що, ще чогось, це. Так чи інакше проходить через етап 3D-моделювання. Відповідно, 3D-моделювання використовується насправді в дуже багатьох галузях, і отримання тих ресурсів і тих систем, які зможуть покрити цю потребу, спростити її, пришвидшити її. Ну, звісно, що тільки покращує роботу в таких галузях. І четвертий пункт це етичні виклики. Все ж таки, поступово ми наближаємося до того, щоб. Якось внормувати те, що стосується захисту авторських прав, інтелектуальної власності, яка розробляється за допомогою штучного інтелекту. Це досить важке і складне питання. Проте все ж таки поступово ми йдемо саме в тому напрямку, щоб це вирішити. Адже насправді, коли ти починаєш цим займатися серйозно і починаєш замислюватися над комерціалізацією цього всього, в тебе постає питання щодо того. Як саме це правильно зробити. Тому хочемо ми цього чи ні, етичний бік питання також поступово починає вирішуватися. В принципі, на цьому все, що я хотів сьогодні вам розповісти про генеративні нейронні мережі, про певний такий вступ до цієї теми. На цьому, в принципі, все. А Надалі в нас буде ще з вами два дві наших зустрічі, там де ми поговоримо про те, що стосується безпосередньо. Використання таких засобів, так, тобто ми з вами спробуємо якийсь практичний кейс використання цих засобів поза рамками чергового твору роздуму на якусь тему. А, а також з вами ще поговоримо про певну реалізацію цього всього. А, сьогодні була така вступна бесіда, тому скоріше за все, що дійсно в нас з вами інтерактиву було поменше. Надалі його буде трішечки побільше. А, я дякую всім сьогодні за зустріч та роботу. Якщо у вас є запитання, готові на них відповісти. Якщо Ми запитання... Чуємо, Євгенівна. Якщо є технічні проблеми, можна в чаті написати. Якщо ж запитання... Пане Сергію, ми б хотіли, хотіли б вам віддячити за сьогоднішню зустріч нашим учням продуктивно так попрацювали. Сьогодні було тут два класи, тобто з нами, так працювали, всі бажаючі зайшли. Я думаю, в подальшому вони з великим бажанням продовжать співпрацю і таке подорож так, в нейромережі разом із вами. Дякуємо вам велике. Так, я також дякую за цю зустріч, було дуже приємно. Гадаю, можемо закінчувати тоді. Дякуємо, дякую. до побачення. До побачення. До побачення. До побачення.